Свою зустріч з журналістами директор «Закарпатгазбуту» розпочала із змін у платіжках, які вже надійшли до споживачів, починаючи з 1 квітня. Зокрема, вони стали майже в два рази більше за розміром та інформацією. Відтепер у квитанціях, крім використаних кубометрів блакитного палива, споживачі також отримують об'єм використаного газу в енергетичній одиниці. Щоправда, вона поки що носитиме тільки інформаційний характер. Таким чином, українська влада намагається в майбутньому перейти від розрахунків за кубічний метр на енергетичну цінність газу, або ж іншими словами, його якість. Той обсяг газу, який ми звикли сприймати в метрах кубічний, який нам показує кожному лічильник газу, представлений уже у прорахованих енергетичних одиницях, тобто в тій тепловій енергії, яку в конкретному місяці конкретний споживач отримав персонально в своєму власному будинку. Та, звичайно, найбільше в платіжках споживачів цікавить ціна газу. Вона, за словами керівника газопостачальної компанії, з 1 квітня становить 6 гривень 96 копійок за 1 кубічний метр. У вказану ціну входить вартість блакитного палива як товару, а також вартість його транспортування та оподаткування, довкола якого останні місяці велась жвава дискусія. Основна частина – це є вартість газу, яку по розщепленню отримує НАК «Нафтогаз України» разом з своєю торговою націнкою. І це на сьогоднішній день в структурі ціни складає 70% без податків. 17% – це друга частинка, це є податкове навантаження в кубі газа, як я сказала, 2,5%. Це є торгова націнка роздрібного постачальника і десь порядка 11% складають сукупний тариф магістральних і розподільчих мереж. Кардинальні зміни відбулись і в структурі надання субсидій. Якщо в минулому опалювальному сезоні споживач, який заощадив, отримував 100 метрів кубічних на літній період, то сьогодні отримати їх він уже не зможе. Натомість уряд запропонував таким споживачам звертатись за місцем прописки до управлінь соціального захисту населення, де заощаджені кубометри газу можна буде перевести у грошовий еквівалент. Щоправда, максимальна сума відшкодування становитиме не більше 700 гривень. Що ж до коштів, що повинні покривати субсидії, яким користуються сьогодні близько 60% закарпатських споживачів, для «Закарпатгазбуту» це проблема номер один, як і заборгованість самих споживачів. За 4 місяці на 1-5 в нас заборгованість за газ спожитий населенням складає 1 мільярд 470 мільйонів, тобто майже 1,5 мільярда. Це колосальна цифра заборгованості. Але ця цифра складається з двох складових. В 1 мільярд 470 мільйонів 889 мільйонів, а це 60%, це є державна заборгованість перед нами, як перед постачальником, за пільги і субсидії. У свою чергу, керівник «Закарпатгазбуту» закликає закарпатців вчасно розраховуватись за спожитий газ, адже крім заборгованості, споживач, який користується субсидіями, ризикує з цієї ж причини їх не отримати. Діятиме ж сьогоднішня ціна за блакитне паливо до осені. Тоді, напередодні опалювального сезону, уряд повинен знову її переглянути.